Поліціянтка допомогла 30 ухилянтам. ДБР оголосило про підозру посадовиці з Волині, яка сприяла злочинній групі переправлення до Польщі військовозобов'язаних чоловіків. Своїх клієнтів злочинці шукали у соцмережах. Вартість послуг становила 3,5 тисячі доларів. У цій схемі обов'язком посадовиці було не реєструвати ухилянтів у базі автоматизованої системи обміну інформацією, коли ті прибували до прикордонного пункту пропуску на Волині. Завдяки цьому чоловіки безперешкодно виїжджали за межі України. За даними слідства, посадовиця співпрацювала зі злочинцями від початку повномасштабного вторгнення. За цей час вони встигли вивезти до Польщі понад 30 чоловіків призовного віку. ДБР повідомило працівниці правоохоронного органу про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон за попередньою змовою групою осіб. Нині її мають обрати запобіжний захід і відсторонити від посади. Якщо ж її участь у цій злочинній схемі доведуть, жінка проведе до 7 років у тюрмі. Окрім того, ДБР встановлює повне коло осіб, які могли бути причетними до протиправної діяльності. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.